не буде обмеження ні економічних свобод, не буде обмеження ні політичних свобод, не буде обмеження медійною. Шановні друзі, давайте, я за права людини не менше, ніж ви. Тож вважаю, що закон проведення воєнного стану в Україні не повинен дестабілізувати ситуацію всередині держави. Для цього ми всі з вами, і громадяни, і депутати, і комітет питань оборони і безпеки, повинні чітко аналізувати все, що відбувається, і миттєво реагувати. Я думаю, що у нас достатньо компетенції і політичної ваги, щоб реагувати на ті чи інші можливі перекоси, а ми розуміємо, що можливо. Але на сьогоднішній день, з тієї інформації, що я володію і бачу, я не бачу ніякого апокаліпсису. Президент ввів закон на 60 днів. Це не такий великий термін. Якщо ситуація нормалізується, ми не будемо його подовжувати, і на цьому будемо поставлена крапка. Хто за те, щоб підтримати законопроект 9338, згідно регламенту, фактично це в цілому, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.